Та ми ще розпочали. Відкривай всі двері, все. Дорогі всечесні отці, дорогі сестри, дорога молоде. Від початку, як я зайшов до свого храму, дорожували мені два відчуття. Я поділюся. Перше відчуття, що щось діється тут важливого. Є якась присутність надзвичайна в цьому. Ми також у зв'язку з молитвою певні цього переживали. А друге відчуття, яке мав, це страх, такий трема, так? Бо щось важливе. Ну і воно так мені то вирішує дотепер, може пройде, не проходить. Ну, приходиться, треба жити і з тим, що переживається, і з таким страхом. Значить, що те, що переживаємо, є важливе. Воно не байдуже. Сьогодні святкуємо урочистість зіслання Святого Духа, і це не є таємниця. Ми про це знаємо. Тому нікого не потрібно переконувати в цьому святі. Що це за свято? І думаючи про урочистість сьогоднішню, адже це не є урочистість, в якій ми отримуємо Духа Святого. Ну, бо він прийшов 2000 років назад і є весь час присутній в церкві. Отже, це подія, яку ми святкуємо, так святкуємо День народження. Так, щось важливе, відзначаємо. Ми хочемо пригадати, що говорить День народження про мене. Ну, що я народився, так, що я живу. І ставить питання, то як я живу? Або для чого? Інакше, для кого я живу? І дивлячись на сьогоднішню урочистість, думаю, а що ця урочистість на що показує? І коли я почав гортати сьогоднішні читання біблійні, які ми зараз чули під час меси, то все показує на одне. Урочистість зіслання Святого Духа є урочистістю, яка показує на покликання. Існує момент, де нас Бог щойно кличе. Тому що ми народилися вже покликані. Покликання є перше. Покликання, дар покликання випереджає дар життя. Дар нашого, коли ми заіснували, ну і слава Богу, народилися. І в першому читанні чуємо, як покликані учні, так, 11, які чувають, на молитві тривають. Пам'ятаєте, так як ми тут перед месою, чи як зараз. Вони ж покликані давно Ісусом, вже навіть навчені Ісусом. Вони носять собі досвід зустрічі з Ісусом, але однак не живуть цим покликанням. Позакривалися, так, чекають і бояться, ось цей трепет, так, такий страх, вирішує, що, як це буде. І щойно з моменту, коли Дух Святий їх відвідав, вони починають жити покликанням. Неможливо є жити покликанням, якщо не відкриємося на дар присутності Духа Святого. І те, що зараз переживаємо, є подією спасенною. Це час благодаті, що дуже важливо, виняткового. І важливо є війти в цей час так, як його Бог в нього нас провадить. Не думаючи, ну, що буде потім. Так? Не відомо, чи буде потім. Маємо зараз. Маємо цей час, який нам Бог дає в цьому благословенному місці. Хоча по-людськи подивитися, думаю, що у Львові знайшли би красивіші храми, ніж це місце. Бог любить скромні місця, і воно теж не випадкове сьогодні, в сьогоднішню урочистість. І думаючи про сьогоднішню урочистість, мені прийшло, з чим приходить Дух Святий. Отже, як діє Божий Дух? Він діє завжди так само. Так це характеризує Бога. Бога характеризує вірність. Отже, Бог є постійний. І як подивимося на дію Бога, від моменту Адама і Єви, перших людей, аж по сьогоднішній день, Бог діє так само, завжди в напрямку покликання, ведучи людину, робить три кроки, обдаровує людей трьома словами. Ну і спробуємо пізнати цих три слова, пов'язане з покликанням кожного з нас. Перше слово, яким обдаровує Дух Святий,
людину, яка є скерована на Бога. Сьогодні звали на християнина. Дух Святий віднесе слово нам, прийми. Прийми цю реальність, це життя, ці умови, в яких зараз живеш. Не живи очікуванням, що ну, прийде завтра, буде краща погода, ну, вже близько пандемія закінчиться, ось тоді я почну жити, так, почну навертатися, почну міняти своє життя, почну служити, ось я буду дорослий, ось я буду багатий, та ніколи може не бути. Ніколи може не бути цього потім. І Дух Святий, приходячи до людини, Божий Дух, так він діє, говорить, прийми те, що маєш. Такий гарний момент, коли людина відійшла від Бога через гріх, сховалась від нього, так, в кущі, так, закрилася і каже, ну, Бога, що Бог не знайшов нас. І Бог, бачачи ситуацію, людина каже, вона людина, яка забула про своє покликання, про покликання до життя. І сховалася, так чекає, знаєте, як людина лягає в гріб, складає руки і каже, ну, чекає на смерть. Це такий момент Адама і Єви. Сховалися, каже, ну, тепер тільки можемо померти. Вони знають, що наслідком гріха є смерть. Бо Бог говорив, що якщо зірвете плоди з цього дерева, пізнання добра і зла, то помрете. Ну, то людина каже, ну, то чекаємо. І що робить Бог? Починає шукати людину. І коли знайшов, каже людині, виводячи далі до життя, до цього, щоб вона жила покликанням, отже, жила відносинами з Богом, Бог каже, прийми свою ситуацію. Цю зараз ситуацію в прокляті. Що ти є людиною, яка досвідчуєш помирання, досвідчує страху, що життя тобі закінчується. Прийми свою історію. Прийми, отже, візьми відповідальність за те, що ти зробив. І також за те, чого не зробив. За ці всі незроблені добрі кроки. І якщо послідкуємо за Словом Божим, ціла Біблія записана цим Божим Духом. Коли Бог приходить до людини і каже, прийми свою ситуацію, ту, яку маєш. Інколи таку ситуацію патову, так, коли стоїмо в житті в ситуації безнадійні, безвихідні, такі ситуації не дуже страшні, бо ми вже нічого по-людськи не можемо зробити. Тоді Бог приходить і пригадує про наше покликання і говорить, прийми цю ситуацію. Бо я є тим, який є присутній в твоєму житті. Я є активною присутністю. І Дух Святий, коли приходить до церкви, саме це церкві пригадує. І Петро, який молиться спільнотою в день П'ятидесятниці, переживає, ну, як це буде, що мені робити. І боїться, переживає цей страх, закрився страхом, так само, як всі інші апостоли. І коли досвідчує відвідин Божого Духа, Павло чує слово, це слово глибоко в серці. Прийми це місце, яке, в якому ти зараз знаходишся. Прийми цю свою історію, яка вже є твоя. Отже, є безцінна, бо ця історія тебе коштувала. І коли Петро приймає це, який він є, також історію своїх поразок, відречення від Ісуса, свого блукання, свого ходіння своїми стежками, а також і приймає те, що він надалі залишається учнем, апостолем, першим серед апостолів, бо це почув від Ісуса. Таке Ісус каже, що навернувшись, будеш підтримувати, зміцнювати своїх товаришів, будеш зміцнювати тих, яких будеш, з якими будеш йти однією дорогою віри. І коли Петро приймає цю ситуацію, він виходить назовні. Виходить з закритості. І як махнув довгу проповідь, коли люди слухали, люди зібралися, то 5000 навернулося. Знак присутності Бога в людині. Людина приймає себе. Приймає ситуацію, в якій живе. Приймає це все, що є нашими обставинами. Нашими обставинами є також наші болячки, хвороби, здоров'я, молодість, старі, нема старих. Поки що за 50 років будуть. Прийняти те, що є моїм. Прийняти тепер, не дивлячись, а потім, а колись. І першим словом, з яким приходить Бог, це прийми. Прийми цю реальність. Також обставини життя.
Бо покликання є пов'язане з подією. Отже, з тим всім, що відбувається біля мене. Навіщо прийняти? Навіщо це слово Духа Святого, який керує сьогодні він до нас? Прийми, щоб зробити шедевр свого життя. Цей шедевр робиться часто виковуючи його в скелі. Отже, це прийняття нас буде коштувати. Це пов'язане з зусиллями. Це нічого простого. Уявіть собі Петра, який перестрашений, він просто рибак, так? Він без якихось там спеціальних освіти. Він навіть не ретор, йому треба говорити. Він то вміє говорити, сіті направо, сіті наліво, ну не знаю, тягнути, ділитись, продавати, купувати. Ну, прості слова. А Дух надихає його, що Петре, вийди на вулицю і розкажи про свої відносини з Ісусом. Розкажи Євангелію, розкажи про свій досвід. І Петро виходить, не знає, як почати. І дивиться на людей, побачить, що там люди різні, з різних місць. Отже, люди, які використовують різні мови. Що Петро міг думати? Думає, що? Як туди говорити? Він знає тільки одну мову. А тут, ну, маса мов, так? Як туди говорити, щоб не зрозуміли? Петро це також приймає. І наслідком цього є, що кожен, хто слухав Петра, а вірніше слова, яке Бог надихав Петра, через Петра промовляв, той, хто був відкритий на Бога, той, хто шукав Божого Слова, чув і розумів. І кожен в своїй мові. Кожен на своєму рівні. Отже, з першим словом, з яким до нас проходить Дух Святий, це слово «прийми». Воно так важливе в нашому житті. Прийняти, не відкидати. Прийняти, щоб не ізолюватися, щоб не закриватися. А також, щоб не тривати у страхові. Дух Святий щедрий, тож і даруй нам друге слово. Другим словом, з яким приходить Божий Дух до кожного покликаного, це покора. Що таке покора? Покора – це ходження проти себе, проти власних досвідів, сценаріїв життя, проти власних помислів на власне життя. Проти себе. Я би хотів, але покірна людина залишить свої плани. Так як планами Адама і Єви після гріха було, ну, сидіти в кущах і якось ще дочекатися смерті. А Бог каже, залишай. І величчю цих перших людей, Єви і Адама, було те, що вони мали покору. Вони вийшли. Покора – це залишити себе, ходження за собою, з своїми сценаріями, з своїми упередженостями, на користь чогось нового. Покори є потрібно, щоб піти далі. Покору потребує людина, щоб залишити займатися собою. Щоб займатися собою таким чином, що я мушу все зрозуміти. Як зрозумію, тоді буду діяти, так? То буду щось робити. Як зрозумію, то піду, там, не знаю, там, я коли зустрівся, до нас оголошувався, надіюся, ніхто зі Львова, ні з околиць. Я вже пам'ятаю походження людини. Юнак хоче бути францисканцем, отже дзвонить, каже, брате, ну, хочу бути у вас, у францисканці. Каже, ну, то питається, скільки років, ну, виглядає на молодого. Прямо і так каже, 26 років мав. Розпитую, звідки, що, як пізнав, які мотивації. І тоді питає, а що ти очікуєш від нас? І цей юнак каже, брате, загарантуйте мені, що якщо я прийду до вас, то у вас падує вічні обіди. Назавжди залишуся ваш. Ваш, так, в нашому стилі. Ого, потребував гарантії. Ну, такої гарантії ніхто не дасть. Остаточно якось так вийшло, що чоловік розпізнав, що нам не по дорозі. Покора – це момент, коли Бог каже, іди вперед без гарантії. Не маєш впевненості, що є далі. Впевненість маєш, що я маю тепер. Ось це прийняття. Знаю, як я зараз живу.
Покора дуже міцно зв'язана із вірою. Бо віра є таким світлом, яке розсвітлює настільки дорогу, так далеко, що може зробити лише один крок. А до ходіння нам не потрібно більше. Ми ходимо однокроково, так? Ну, крок однією ногою, крок другою ногою, ну і так. І ця віра нам освітлює весь час, робимо крок і вона нам світить, так? Не знаю, як хтось їде з автомобілем вночі, так? Ну, включає фари, світло, не, фари, так? Світло, ну ці фари не розсвітлюють цілу дорогу зі Львова до Києва. То навіть дороги до Києва не видно і вдень. Але достатньо далеко, тих 16 метрів, 17 перед автомобілем світиться, так? Ну, щось видно. Ну, достатньо, щоб їхати. І коли туманно, то видно лише там 3 метри, 2. Ну, треба помаліше їхати. Але дивитись на дорогу. Покірна людина це прийме. Прийме умови, в яких живе. Отже, покора – це життя проти себе. Проти власної мрії, де вміємо залишити своє. Петро, який показаний в Діяннях апостолів, це людина, яка залишає своє. Залишає свої мрії, жити, жити по-своєму. Бути першим лідером, тягнути по-своєму. Пізніше Діяння апостолів гарно описують дорогу святого Павла. Ну, ще не святого, просто Савла, а потім Павла. Людина, яка жила по-своєму, коли він жив по-своєму, отже непокірно, то те, що ніс він, це смерть. Страх і переслідування. Люди його боялися. Коли навертається, отже зустрічається з Ісусом, коли досвідчує Євангелії через Ананія, одного з учнів Ісусових, Павло стається покірним. Він іде там, в місця, які не знає. Вміє ходити в місця, які для нього чужими. Павло залишає жити по-своєму, власними амбіціями, власними планами. Дорогі сестри і брати, покора є чимось в нашому житті, що захищає Ісуса в нашому житті. Що цей Ісус з нашого життя не зникає, не вивітрюється. Потрібна є покора, щоб прийняти любов. І Дух Святий приходить до нас сьогодні з третім словом. Так діє Дух Божий. І це третє слово можемо назвати воля Божа. З чим вона зв'язана? На чому вона полягає? Прийняти волю Божу – це прийняти скромні умови життя. Що міг я краще, міг багатше, міг пишніше, більшій славі, більшому світлі. А йду в скромніші умови. Сьогоднішнє місце дуже скромне. Знак цього, що те, що відбувається, насправді Боже. Так діє Божий Дух. Могли би зустрітися в якомусь величезному храмі, гарному, урочистому, помальованому, з фресками, з історією, з мурами, стінами, які є намолені віками. Могло бути і так. Однак Божий Дух сьогодні нас привів в це скромне місце, яке щойно омолюється. І ми маємо в цьому також сьогодні участь, що за сотні років хтось молячись тут буде чути, тут молилися люди. Ці стіни діють, світяться, так? Світяться молитвою. Чи людина прийде, не знаючи молитву, сяде в цьому місці і почує, я молюся. Ну, от так. Ці стіни омолені, почне на неї діяти. Людина почне відчувати, тут є Бог. Тут був хтось, хто відчував і переживав цього Бога. Ці сліди залишаться. Нас вже тут не буде, бо ми будемо жити сотні років. Але залишиться слід. Оце слід церкви. Це також і чують пізніше церква, перші учні, які досвідчуючи переслідування в Єрусалимі, залишають це славне місто. Місто Бога, місто особливої пошани Богові, центр життя і культури, залишають столицю, залишають місце, яке було місцем слави, також і конкретних людей. І куди вирушають? Учні вирушають на провінції, до міст і сіл. Якщо сьогодні дивлюсь на це третє слово Духа Святого, відразу мені на пам'ять припадає, повертається святий Франциск Асізький, 13 століття,
так, як відбувалося його навернення. Він відкриває волю Божу, коли залишає Асізі, залишає гарне місто. Місто, в якому люди моляться, маєте молитися, і йде на провінцію, так, йде поза місто. І що там зустрічає? Зруйнований храм. Руїни, дуже скромні умови. Там зустрічає також зруйнованих людей. І зруйнованим сумним життям. І відкриває, воля Божа є, щоб я був з ними. Щоб я їм засвідчив про Євангеліє, отже про любов, якою Бог обдаровує кожну людину. Не лише тих, хто живе в містах, в столицях, а також цією любов'ю Бог оточує цих всіх, хто живе дуже скромним життям. Дорогі сестри і брати, воля Божа – це слово Духа Святого, який вводить нас в умови життя, в місця, в ситуації, які для нас є невигідні. Святий Павло це досвідчує міцно. Коли спочатку проголошує слово юдеям, віруючим, отже своїм, вони його не приймають. І Павло каже, спочатку його треба вам проголошувати, але розумію, що іще час не на вас, на вас не прийшов. Тому іду я до язичників. Для юдея, а Павло був юдеєм, фарисеєм, отже, ну, з великої культури, язичники – це народ, який є проклятий. Земля язичників – земля проклята, в якому немає Бога. І юдею віруючому йти до язичників – це дуже понизливо. Це втратити все. Це втратити також авторитет у своїх. Якби заперечити своєму походженню, як юдею. Знаю, ну, що всюди можна сьогодні порівняти. О, українцю піти до ДНР, так, і там проголошувати Євангелія з прапором України. Ризиковно. Ще проголошувати Євангелія можна, але без прапора. Піти до місць, які є ворожими. І воля Божа говорить, я про тебе протурбуюся. Людина може зростати лише в умовах, які перевершують її людські можливості. І коли входимо в ці важкі умови, бачимо, як Бог діє через нас. Лише виконуючи волю Божу, отже бути там, де Бог мене бачить, де мене зараз ставить, чинить, що моє життя розвивається. Починає в ньому бути більше світла. Починає мене радувати. І це важливий знак. Тому що той, хто радується, може також цією радістю обдарувати когось, хто для нього переживає смуток. Тому Дух Божий так діяв в церкві, що цих, яких наповнив, розсилає до цих людей, які сидять у темряві. І слава Богу, що так сталося, бо і до нас Євангелія дійшла, так, на нашій землі. І сьогодні можемо ставати перед обличчям Бога як християни, як учні Ісуса Христа. Дорогі сестри і брати, ми є в часі благодаті, ми є в цьому сьогодні. І Бог до нас також керує через дію Святого Духа своє слово. Кожна з нас обдаровує іншим словом, тому що інше наше життя, інше покликання. Якщо це слово почуємо, то в нашому житті зміцниться віра. А якщо війдемо у досвід віри, то почнемо бачити. Бачити смисл нашого життя, смисл подій, які нас оточують, цього всього, що біля нас є. А передусім почнемо бачити Бога в нашому житті, довкола нас, в ситуаціях, в яких нас сам Бог поставив. Щоб бачити, потрібно повірити. Лише віруючий бачить, дивиться по-божому, бачить як Бог, бачить добро, бачить світло, бачить надію. А віра береться зі слухання. Тому Дух Божий є Духом, який говорить, обдаровує Словом. Тож і переживаючи цю месу, просимо Бога про Слово, бо воно розбудить нас до більшої надії, до більшої віри, а ця віра дасть нам можливість бачити. Бачити те, що, чого до цієї пори ми не побачили. Петро, який почув Ісуса, почув Його Слово, почав вірити в Нього, виходить і що побачив? Побачив церкву. Побачив 5 тисяч членів церкви в один момент.
і почав їм говорити про Ісуса, з яким мав близькі відносини. Сьогодні церква потребує свідків, тих, які знають Ісуса Христа з досвіду. Дух Святий є тим, який нам неустанно пригадує, що Бог є з нами, що Ісус Христос є з нами. Дух Святий неустанно нам пригадує, що присутність Божа в нашому житті є активною. Бог діє на нашу користь. Тож нехай наша молитва сьогодні буде молитвою, яка наповнить нас життям від Бога. Щоб ми почули Слово, з яким Він в винятковий спосіб нас приходить. Для цього, щоб розбудилося в нас покликання, з яким ми вже заіснували, з яким ми народилися, яке маємо в собі. Завдяки Святому Духові це покликання тут і сьогодні, в цей момент, можемо виконувати. Амінь.